Отже, пане Андрію, BBC пише з посиланням на співрозмовників, що до підриву причетні СБУ і Військово-морські сили України, а українська розвідка причетна? Не можемо ні підтвердити, ні спростувати. До цього точно причетний російський режим і особисто Путін, який віддав наказ про анексію Криму і про вторгнення в Україну і повномасштабне вторгнення, зокрема. Це є наслідком, безумовно, цих подій. Сам міст, власне, абсолютно незаконна споруда, це такий величезний МАФ, які незаконні з точки зору українського права і міжнародного права. Ну, а раз міст незаконний, то і все, що там відбувається, можна сказати, що, ну, власне, його немає. Безумовно, після перемоги ми будемо смакувати і дізнаватись багато цікавих деталей. Але зараз повинні обговорювати лише ті речі, які справді наближають українську перемогу. От факт того, що відбувається з логістикою окупантів, це добре, це наближає перемогу. А причини, чому це сталося, я думаю, що варто обговорювати трошки пізніше. Ну, загалом про логістику ми ще поговоримо, а загалом офіційна версія української розвідки того, що сталося із Кримським мостом, яка? Ну, у нас немає офіційної версії щодо цього, тому що є давня оцінка, це незаконна споруда. Генерал Буданов казав, що споруда зайва, там не повинна знаходитись. Є чисельні оцінки, що, власне, і сейсмічно нестійка, і зона там така неблагонадійна. Міст побудований з багатьма порушеннями норм безпеки і порушенням українських ДБН. Ну, можна продовжувати далі дуже довго, але по факту за те, що відбувається на окупованих територіях, несе відповідальність окупаційна влада. Ну, це означає, що окупанти не контролюють ситуацію, в тому числі на логістичних об'єктах своїх. А для широкого загалу ще раз варто наголосити, що перебування безпосередньої близькості із скупченнями військової техніки рашистів, російськими військовими об'єктами, воєнними злочинцями, ну, це те, що небезпечне для життя, і бажано цього уникати всім, хто не причетний до цієї варварської, агресивної, геноцидної війни Росії проти України. А самопроголошений голова Криму Аксьонов пише, що враховуючи ситуацію, що склалася, прошу мешканців і гостей півострова утриматися від поїздок через Кримський міст і з метою безпеки вибрати альтернативний сухопутний маршрут через нові регіони. Це дослівна цитата. А які це маршрути і чи вони безпечні для росіян? Ще раз варто наголосити, що в Україні для росіян безпечних маршрутів немає. Є мова, може йти про безпечні маршрути лише для тих рашистів, які вирішили добровільно здатись в український полон і скористатись державною програмою «Хочу жити». Ось там, так, ми готові це відпрацювати. У всьому, в усіх інших випадках розраховувати, що подорож тимчасово окупованими територіями буде безпечною для представників загарбників, а сьогодні російський паспорт на українських територіях – це, власне, є ознака, зокрема, окупанта і загарбника. Ну, це було б дуже наївно. І в даній ситуації Аксьонов свідомо наражає, можливо, недостатньо освічених, недостатньо грамотних мешканців території, яка називається РФ, на ось таку небезпеку. Людям, які сьогодні живуть на території цього утворення, бажано уникати взагалі будь-якого перебування на тимчасово окупованих територіях українських, а це означає не вестися на якісь рекламні пропозиції, не купувати, наприклад, житло в Маріуполі або забирати його в вбитих сімей, не їхати на відпочинок в тимчасово окупований Крим. Ну, власне, більшість і так не їде, але є якийсь екзальтований відсоток, зовсім невеликий. Не брати участь в якихось акціях пропагандистських, інформаційних і інших. Ну, тому що це просто небезпечно для життя і здоров'я. Окрім того, ви ризикуєте бути причетними до воєнних злочинів і, відповідно, понести за це покарання. І Аксьонов точно це знає, тому що він покидьок, але, звичайно, не дурень. Ну, тому це вже історія для про те, наскільки російська адміністрація цінує життя власних цивільних громадян. Пане Андрію, ви згадали про логістику. Як це вплине на логістику окупантів і як скоро відобразиться на фронті російсько-української війни? Ну, лише історія з одним мостом швидко ми не побачимо результатів, але якщо говорити про сукупність подій, які відбуваються зараз на лінії фронту і за лінією фронту, ми бачимо, що системно логістика і шляхи сполучення окупантів, ну, скажімо, зазнають системних втрат. І ця динаміка буде продовжуватись. Все те, що уповільнює доставку сили засобів ворога на українську територію, все те, що ускладнює логістику
засобів, які допомагають режиму Путіна вбивати українців, як цивільних, так і військових. Ну, це, звичайно, для нас добрі новини, і це новини, якими обов'язково скористаються українські сили безпеки і оборони. Ну, знов таки, окупаційна влада заявляє, що тимчасово виведений з ладу. А наскільки великі шанси, як ви оцінюєте, шанси і можливості того, щоб міст, так би мовити, стомився остаточно? Наразі це, я думаю, що насамперед завдання, над яким багато добрих людей, не лише в Україні, думають, і рішення, над яким обов'язково буде знайдено. Остання інформація, яку озвучують у тимчасово окупованому Криму, це про те, що нібито двоє загиблих цивільних і поранений підліток. Чи можете підтвердити або спростувати? Яка у вас інформація? Ні, наразі ця інформація перевіряється, але ще раз хочу наголосити, за те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, повну відповідальність несе окупаційна влада. І всі питання у рашистів, в тому числі і у цивільного населення, так званої Російської Федерації, мають бути до власного режиму, який розв'язав цю криваву війну, і до власних співвітчизників, які більшість яких досі підтримують цю геноцидну війну путінського режиму проти України. Нагадаємо, що щодня внаслідок російських терактів, ракетних ударів, артобстрілів, обстрілів ракетними реактивними системами залпового вогню гинуть люди, в тому числі щодня є втрати серед цивільних. І це відбувається в щоденному режимі. Іноді після кожного такого акту відлік іде на десятки. І це те, що бачить в онлайн-режимі весь світ. Ну, я думаю, що нам, можливо, прийде час, коли пересічні росіяни почнуть ставити питання, ну, а, власне, можливо, причина в них самих і в їхній владі. Пане Андрію, ще з останніх заяв російської влади про те, що нібито там попередили замах на Сіманьян та Собчак. Що вам відомо з цього приводу? Невідомо, і знову ж таки, не будемо це коментувати, але на загал, якщо уявити собі, ну, наприклад, історія Собчак зовсім смішна і безглузда, коли ми говоримо про замах, це спецоперація, та? Тобто це план, це планування, це інформація, збір, це залучення якихось сил, засобів, людей, заради чого це все? Ну, тобто, для чого витрачати стільки сил на умовну Собчак? Що отримає в даному випадку Україна? Ну, що отримає пропагандистський режим Путіна, ми могли би собі уявити. А нам це для чого? У нас під носом на окупованих територіях сотні тисяч рашистів, яких треба знищувати щодня. І немає часу, я думаю, витрачати зусилля на Собчак.